Вітаю! В ефірі програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. За останні 28 років ми вже звикли наприкінці літа відзначати державне свято – День Незалежності України. Та чи замислюємось ми над змістом цього поняття? Чи пам'ятаємо, як це сталося? І взагалі, це відновлення незалежності чи отримання незалежності? Наскільки стало це поняття в умовах збройної боротьби за свою територію? Відповісти на ці запитання нам допоможе наш гість, начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу управління забезпечення реалізації політики національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук Ігор Кочергін. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Ігоре, виходячи з дати, з 24 серпня 1991 року, акт проголошення незалежності. Як це було і чи можна це вважати відновленням незалежності України? Треба говорити про контекст. І ще буквально в березні місяці 1991 року населення України проголосувало за збереження оновленого Радянського Союзу і Україну в контексті цього Союзу. Але в серпні місяці відбуваються серйозні геополітичні зміни, насамперед суспільно-політичні зміни. В самому Союзі 19 серпня починається путч, так званий ГКЧП або українською ДКНС, Державний комітет з надзвичайної ситуації, який спробував усунути Горбачова, зупинити процес оновлення Радянського Союзу і повернути фактично в неосталінську, брежнівську, андроповську систему країни. Тоді молодий політик, який вважався демократом, Єльцин, тобто став наперекор цьому, і це призвело фактично до зміни серйозної, тобто ГКЧПісти зазнали поразки 22 серпня. І після цього починається те, що ми називаємо цей парад незалежностей в багатьох країнах колишнього Радянського Союзу, серед них і наша. Попри те, що тодішній голова або спікер нашого парламенту Верховної Ради України Леонід Кравчук не дуже поспішав з остаточним вирішенням цього питання, він вичікував. Особливо це було помітно от якраз 19-22 року. Надаремно його називали політиком, який між крапельками міг пройти. Ну, він старий апаратчик, тобто він вмів шукати моменти, от він його вичекав, власне. Була зібрана позачергова сесія Верховної Ради 24 серпня. І, на диво, Верховна Рада, яка здебільшого складалася з комуністів, проголосувала за. Причому за регламентом спочатку голосується постанова, щоб це питання винесли. Ну, так просто не голосується. Треба, щоб узгодити, чи це питання будемо ми сьогодні розглядати, чи ні. То, от називаємо цифру, 321 депутат з наших тодішніх обранців народних проголосували за постанову, тобто винесли рішення на обговорення. А вже коли голосувалося, то таких депутатів набралося 346. По ходу дня 20 комуністів написали заяву на вихід з комуністичної партії саме в той день. Ну, окрім того, що після того масово писалися, звичайно. Це свідчить якраз про те, що комуністична партія ніяка не була не монолітна, що там багато було таких, які туди випадково потрапили заради кар'єри або інших речей. І головне, так би мовити, причина, чому все ж таки комуністи проголосували за. Тому що вони боялися, що почнуться арешти. В Москві так ще було, в принципі, після путча. І для того, щоб відгородитися від впливу Москви, бо ну, реальна була загроза, що вони можуть бути арештовані, то таким чином вони поставили кордон і, як вони вважали, уникли покарання, оскільки багато з них підтримували путч тоді серед тих депутатів-комуністів і деяких не приховували цього, до речі. Тому тут співпали просто інтереси. Частина демократів на чолі з Чорноволом, Лук'яненко і іншими. Вони голосували по совісті, по серцю, тому що вони хотіли незалежності ще з часів своїх дисидентських, так би мовити, занять. А частина комуністів просто рятувала, вибачте, свої шкури. Тому це нам зіграло на руку. І 24-го, саме 24-го, а не в інший день, акт проголошення державної незалежності відбувся. Але мало хто знає, що, ну, може, ті, хто займається правом, історією, знають, що акт склав Левко Лук'яненко, багаторітний дисидент,
той, який був до страти засуджений тоді, так, ще в 60-ті роки. Тобто він все життя своє боровся за незалежність. І він складав цей акт, то ізначально він написав, що ми відновлюємо українську державність. Але Кравчук, як я сказав, старий апаратчик, він розумів, що це може викликати правову колізію, тому що не було ясно, якщо ми відновлюємо, то в яких межах ця держава буде, в яких кордонах, адміністративно-територіальний устрій, чи визнає тоді їх Росія, чи будь-хто. Тому було вирішено змінити оцю формулювання відновлення на проголошення, для того, щоб не мов би продовжити попередню правову традицію в умовах Українсько-Радянської Республіки, тобто залишити кордони, включно з Кримом, під контролем Верховної Ради України, ну і майбутньої влади, яка буде обрана, так би мовити. Тому ми говоримо акт проголошення незалежності, але могло бути і відновлення, як це, наприклад, у литовців, естонців, латишів. Вони відновили свою державність, а не проголосили. Тобто юридично ми проголосили незалежність, так, але фактично ми її відродили. Ну, це треба розуміти зараз. Ну, я думаю, дехто, ну і багато хто розумів, що ми фактично відновлюємо державність. Але оскільки для більшості загалу українців це акт впав в більшості зненацьку, ну, тобто там дві третини населення хотіли залишитись в Союзі, хоч і оновленому, так, в березні місяці. А тут раптом... Але вже в грудні люди проголосували понад 90% за вихід. А потім уже за незалежність. Ну, просто була підготовлена поле для цього. Я пам'ятаю ці листівки з тим, що ми, Україна, там трохи не весь Радянський Союз годуємо. Тобто там було описано наше промислове сільське господарство, аграрний сектор. Тобто все було розказано, як у нас чудово, 52 мільйони. Тобто ми самі зможемо впоратися зі всім. Тобто людям донесли таку правду, що ми самі без Москви проживемо. Тому люди проголосували. Ну, дехто голосував через серце, по совісті, так мовити. Дехто через те, що вважав, що нам краще бути самим, нічого там Москву-то годувати. Тому так зійшлися зірки. Якщо тоді був масовий вихід комуністів з партії, чому тоді не відбулося декомунізація? Чому вона відбулася тільки зараз? Тому що в 24-му році Чорновіл піднімав це питання. В 24 серпня. Це питання було піднято. Ну, в контексті акту проголошення треба продовжити вже якби наступ і вже почати проводити декомунізацію. Він же ж висловив ідею про заборону комуністичної партії тоді, ну і про декомунізацію як таку. Але не підтримали, зокрема і Кравчук не підтримав цю думку тоді, бо обережний був дуже і вирішив не наражатися. Тобто, і так було. Тобто цей крок для нього був дуже радикальним, я вважаю, для Леоніда Макаровича тоді. Він навіть і не підозрював, що він може стати президентом незалежної держави тоді. Тому він робив кроки дуже повільно, обережно, тактично, тобто міркуючи, а не стратегічно. Тобто Чорновіл стратегічно міркував тоді. Тобто для нього треба було державу будувати от прямо тут, зараз, всіми можливими методами, тому що він з 60-х років чекав цього моменту нарешті, тому він хотів швидше робити. Але партійна еліта, вона була така централізована, об'єднана? Ну, звичайно, але я ж повторюю, той страх перед покаранням, звичайно, їх змусив врушитися тоді. За рік до цього, 16 липня 90-го року, було прийнято декларацію про суверенітет. А і як би це вважалося Днем Незалежності, ну, недовго вважалося один рік. Це був такий повільний поступ на звільнення, на відокремлення. Це був розтягнутий, виходить, процес. І тільки ГКЧП підштовхнула його до логічного завершення. Я думаю, йшло до цього поступово. Тобто, ще два роки тому мало хто на це розраховував, а в 90-му році, коли і Литва, тому, в основному, ці країни біля Балтійського моря, і Грузія заворушилась, і Кавказ взагалі весь, то вже в 90-му році стало зрозуміло, що так воно не залишиться. Тому то й проводили той референдум. А що стосовно свята, то цікавий теж нюанс, що 18 червня 1990 року в Кодекс законів про працю було зазначено, що Днем Незалежності вважається 16 липня. Тобто, і це до 20 лютого, менше року, так, 91-го року, вважалося Днем Незалежності. Тобто, у нас, виявляється, був День Незалежності 16 липня. Але вирішили, що все ж таки 24-те – це більш масштабний такий акція. Тоді перед парламентом зібралося більше 50 тисяч народу, які вимагали, тобто, проголосувати незалежність. Тоді по всім містам України протягом багатьох місяців відбувалися різні зібрання, включно і з Дніпром нашим теж велелюдні, які виходили, як правило, дисиденти колишні.
які постраждали від режиму, небайдужі люди, патріоти, демократично налаштовані, які виступали якраз за незалежність. Тому попередній етап, тобто це не на порожньому місці відбулося. Ось чому, власне, Лук'яненко пропонував відновити, бо українська державність, вона ж не 28 років нараховує. Зараз дехто, може, бачив в інтернеті, вже гуляє не один місяць такий сюжетик про там 6500 чимось років нашої державності. Ну, я як патріот, звичайно, я не проти, нехай, хоч з часів Цезаря рахуємо, але треба бути адекватним і розуміти, що, ну, власне, про державу Україну почали говорити лише 100 років тому, а не 1500. Тобто те, що у нас передумови, звичайно, існували ще тисячу років тому, це очевидно. Це очевидно, треба говорити про те, що у нас багато етапів державності. Просто те, до чого ми прийшли зараз, це сформувалося за останні 100 років. Тобто сформувалася ідея, основна, ну, національна ідея, на жаль, не всім вона ще підтримується. Основні постулати цієї ідеї, на яких принципах ми будуємо цю державність. Тобто це все сталося після проголошення незалежності у січні 1918 року. Тобто внаслідок діяльності Центральної Ради, гетьманату Скоропадського, директорії, подальшої діяльності там організації українських націоналістів, Української повстанської армії, дисидентів, включно з цим Лук'яненком, вже ще Чорноволом, проголошення держави Карпатської України. Все це треба мати на увазі, коли ми говоримо про сучасну державність. Але водночас ми не маємо забувати, що наша державність також має багато речей, символів, ознак, які були характерні для руської держави, для козацької держави. І ніхто ж не заперечуватиме, що у нас релігія виникла завдяки Володимиру Великому, так? Більше тисячі років уже тому. І ми це святкуємо регулярно. Так. Якби це не так було важливо для нас, ми, напевно, про це просто, ну, чисто церковне свято якесь би було, і все на тому. Потім ми використовуємо досі кирилицю, і хоча і лунають іноді заклики, що давайте на латиницю перейдемо, щоб подалі від Росії, все одно, тобто це залишається з нами, це частина нашої ідентичності. Вже якось важко від цього відмовитися. От у Казахстана, там, я знаю, вони переходять ніби на латиницю, ну, для них кирилиця – це теж нав'язана була абетка. А у нас вона вже з нами тисячі років. Потім, якщо говорити про перші законодавчі акти, то та ж сама Руська правда, вона була хоч і в часи імперії Руської складена, тодішнього правління Рюриковичів, але багато речей там суголосні сучасним. Тобто там навіть смертної кари не було. Хто не знає, так? То гуманізм був завжди властивий, ну, нашому народу. Частково, там вже ж були покарання, там більше зуб за зуб було, звичайно, так би мовити. Але там штрафами, ну, де більше, де менше, тобто там демократизму було мало, але от сама тональність, спрямованість цієї руської правди так званої, так? Це перший наш фактично законодавчий документ, такий собі кодекс, за яким жили наші предки. Потім його використовували в часи Великого князівства Литовського і Руського, а потім козацтво взяли його на зброєння. Тобто до нас, звичайно, вже дійшли якісь уривочки маленькі, так, але все одно ми це маємо враховувати. І не варто забувати також період, коли у нас існували князівства з часів Великого князівства Литовського. Тобто у нас були Київське князівство, Волинське, там Подільське, Сіверське. Тобто це теж князівства, які будували свої норми життя на підставі руської правди, та ж сама кирилиця, той саме православ'я, велике значення народних зібрань, так званих вічі, а тоді вже сейм, який з'являлися, це ж новий етап демократизації суспільства під впливом уже Європи, потім козацтво. Тобто всі ці етапи, вони мають враховуватися, коли ми говоримо про державність. Звичайно, що відновлення державності від Київської Русі, ну, якось це самовпевнено. Напевно, треба говорити саме про той період, коли 100 років тому Рушевський, Винниченко, Петлюра, Скоропадський і інші задумали створити проєкт «Україна». Ну, на жаль, їм це не вдалося. То от уже в 91-му році їхнім нащадкам вдалося. І тоді, до речі, до нас в Україну приїхали представники президента України в еміграції. То вони передали ці регалії Кравчуку, коли його обрали президентом. Тобто це ніби от відбувся акт передачі влади від українців, які за кордоном боролися за державну незалежність, да, тим, хто нарешті її вибрав тут, в Україні. Тому цей теж акт треба враховувати. Оці символи, вони часто випадають з полу зору сучасних наших громадян, про них забувають, але, окрім мови, я ще не назвав герб, да, тризу від часів Рюриковичів. Так. Потім прапор. Да, синьо-жовтий, йому теж не один рік і не 28 років, йому набагато більше. Його використовували все 20 століття, ще з 19-го, в принципі. Я би хотіла, ну, більш детально зупинитися от на символах України, на герб.
це тризуб, це малий герб. Угу. Чи існує великий герб, і якщо не існує, то чому? Ну, він існує більше як така гуманітарна складова нашої ідентичності, офіційно його не існує. І тут є дискусія, чи він потрібен взагалі. Ну, може, для імперії Великобританія він і потрібен, Great Britain, так? Ну, ми ж не імперія. Тому я вважаю, що достатньо. Наш тризуб – один із найдавніших символів в Європі. Має багато пояснень, тобто ну, для цього окрему передачу, в принципі, треба робити. І йому вже 1000 років. Тобто в державі, будь-якій державі Європі ще треба пошукати такий давній символ в державного гербу. Чи можна вважати, що Україна ну, правомірно, правонаступниця тризуба? Ну, Росія його вічно визнавала як символ бандерівців і ворогів, і ніколи на нього не претендувала, особливо у них там тамга була, ця золотоординська, і той їхній знак двоголовий, хто там, не знаю, птах. Це фактично нащадок Золотої Орди. Це золотоординців був. Вони його прийняли, вони нас на тризуб ніколи не претендували. Тому ми маємо повне право на цей символ, оскільки на нього, слава Богу, ніхто не претендує. І територіально це було на нашій території? Ну, звісно. Ні, ну воно було і на інших. Воно і в Новгороді було великому, і в Ярославлі було на Волзі. Тобто там було, але чому там воно було? Так само, як символи англійської влади були на території США. Тоді ще колонії або Канади. Це ж не означає, що США чи це колонія там Англії, і давайте повертати назад цю колонію. Хоча Англія намагалася це робити в 19 столітті. Тобто, потім прапор. Прапор, так. Синьо-жовтий. Чому синьо-жовтий? Чому не червоно-чорний? Чому там не малинове знамено? Ви знаєте, в 19 столітті німецькі геральдисти визначили, що за є така велексологія, наука про прапори, визначили, що прапор має бути саме жовто, а потім синій. Тобто за градаціями кольорів, нібито він має бути вище, а синій нижче. Але це деяке поширення мало, ну хіба що в Галичині, ну, в Західній Україні, і частково в часи революції 1917 року, тоді, коли почалася вся ця заваруха, то різні підрозділи військові або громадські об'єднання, вони водночас використовували і жовто-синій, і блакитно-жовтий, або синьо-жовтий, от просто на мітингу могло бути два прапора отаких от часто. Але потім було зараз... Скажу, якого числа точно. 27 січня 1918 року. От Мала Рада. Була Центральна Рада, це великий орган, там сотні людей. І була Мала Рада, яку очолив Грушевський. І вони затвердили проєкт українського морського прапору саме от в такому варіанті. Тобто синій або блакитний, а внизу жовтий. Тобто блакитний просто вигоряв на сонці з часом, і він фактично ставав таким тьмяно-синім, і відповідно поступово блакитний відійшов, у нас ми зараз синьо-жовтий називаємо. Хоча, як його тоді не називали, і блакитно-жовтий, і синьо-жовтий, і жовто-синій, жовто-блакитний, тобто в різні варіації. Я гадаю, що це геральдистам треба проводити дискусії, що правильно, що неправильно, а населенню треба сприйняти те, що є на даний момент, і те, що прийнято, от, власне, 4 вересня 1991 року офіційно Верховна Рада визнала оцей національний прапор єдиним, синьо-жовтий, і вивісила його на Верховній Раді. До речі, 24 серпня Кравчук не погодився цього зробити. Чому? Ну, теж дуже він обережно ставився до цього, реакція Москви, яка може бути. Тоді Чорновіл запропонував ще 23 числа, тобто напередодні, да, був офіційно внесений прапор до зали Верховного парламенту, величезний, там несли його і Чорновіл, і Лук'яненко, і інші. То цей день, тому зараз вважається у нас днем прапора фактично, хоча є варіації інші, можна от і 4 вересня робити, коли вперше його вивісили, можна робити і, скажімо, 14 березня, коли його взагалі вперше вивісили на території Радянської України, це місто Стрий, там вперше вивісений був прапор на будівлі міської ради. Тобто тут можна підібрати будь-яку дату, просто виходить 23-24, як хтось поруч, і свято на свято накладається. Не знаю, може це зручно. Як на мене, варто було б їх розвести. Тому 24 серпня Кравчук не погодився. На не ідею, наважився, не наважився, так, щоб вивісити прапор прямо після проголошення незалежності. Але потім наполягав уже.
вже казав, що піде у відставку 4 вересня, ну такий він був, то Верховна Рада проголосувала і тоді вже вивісили, замінили той радянський символ червоно-синій. І повісили синьо-жовтий прапор. Тобто 24 серпня 91-го року над Верховною Радою майорів радянський прапор. Ще майорів радянський. Прапор радянської України. Так, так. Це червоно-чорний прапор. Він, як він присутній в історії України і чому він не став державним? Ну, загалом, синій і жовтий у нас був присутній, ну, всю нашу тисячолітню історію, якщо брати від першої нашої держави. Від руської держави, Русь. Але там просто синій фон, жовтий знак там тризуба, так само на Галичині синій фон, жовтий знак лева, це було присутнє. А от в часи козацтва дуже поширений був так званий малиновий колір, ну або в нас там червоний називають, такий багряний аж, колір крові. Тобто і цей Хмельницького прапор, і багатьох інших гетьманів, і у козаків запорозьких теж малиновий прапор, це як бойовий стяг фактично. То згодом фактично він став слугувати таким прапором, який об'єднує українців до боротьби. Тобто цей червоно-чорний став як символ крові і землі, на якій ми живемо. Тобто от вони перемішуються. Тобто воно доволі навіть аж моторошно стає, коли синьо-жовтий перетворюється на червоно-чорний. Так, коли туди кров потрапляє, тобто це от, ну, просто, я не знаю, такий, може, і не збіг, я не знаю. Може, це от якось свідомо це було вирішено. Тому фактично цей малиновий, який потім став червоно-чорним, він фактично став другим нашим прапором. Просто синьо-жовтий – це якби презентабельний, це презентація нашої країни на міждержавній арені, це один наш, нашим символів. А це от червоно-чорний – це такий духовний символ, тобто нація, яка бореться за свободу і досі, власне. Наскільки святкування Дня Незалежності в період збройного протистояння на території держави, який символізм має нести цей день? Я взагалі люблю метафори. То, як у кожної людини, у держави є День Незалежності. Причому тут можна теж міркувати, коли у людини той День Незалежності, чи коли він народився, чи коли паспорт отримав, чи ще коли. Тобто будемо вважати, що 24 числа ми отримали паспорт, умовно кажучи, так? Ну, раз ми його вже отримали, то давайте цей день вважати таким днем, з якого починається наше свідоме життя. Хоч ми вже і до того існували, правда ж, як нація, як народ, і до 24 серпня. Але вже ми домовились, що 24 серпня у нас є День Незалежності. У нас є інші дні, у нас є День Соборності, який би теж міг бути Днем Незалежності, 22 січня, так? Тобто у нас багато днів. У нас є 14 жовтня, День Захисника, чи як тепер він у нас називається, не захисника вітчизни, так, День козацтва. Тобто у нас багато таких днів, які можна було вважати початком нашої державності, тому що 14 жовтня дуже козаки поважали, так, наприклад. Але раз ми вже живемо зараз в сучасних реаліях, то я думаю, що на таких дрібницях не варто робити суперечки. У нас і так їх вистачає. Тому прапор, який у нас має бути, там герб, у нас непогані і прапор, і герб. І гімн зараз непоганий, плюс і військовий гімн у нас суперовий просто. Тобто, я думаю, треба їх просто шанувати і любити. Так, дехто дуже приймається текстом гімну і вважає, що і він прапором теж комусь не подобається. Так. Я думаю, на цьому треба крапку поставити, повторюю, залишити сфрагістам, там, геральдистам, вексикологам і так далі, хай вони цим займаються. Тобто, так само, як і в історії, ви ж маєте розуміти, що в історії стільки сюжетів, які пересічному громадянину просто і не потрібно знати. Тобто це знають науковці, спеціалісти. І зрозуміло, що наші герої від Володимира Великого там до, скажімо, Бандери, да? Ну неоднозначні постаті. Там стільки можна знайти не тільки білих, а й чорних плям, але ж це не означає, що ми маємо переймувати перед людьми свої білизну і кістки, розумієте? Тобто, безумовно, ніхто не досконалий, світ так, не досконалий. Та взяти героїв будь-якої Європи, там стільки знайдеться і крові, і обману, але Європа їх шанує. Спробуйте Пілсудського в Польщі образити, хоча він з Гітлером дружив, так? Тобто вони його шанують, тому що він зробив багато для державності. Так, і кожен інший чоловік або жінка, яка боролася за державність, або створили щось для нашої культури, там, національної історії і так далі,
треба шанувати. А науковцям, так само, як і тим геральдейцям, залишити право вже дискутувати щодо цього. Так, напевно, все починається з самоповаги і так, з поваги до своєї історії, до своєї країни. Ще є такий момент, от в 91-му році, в грудні, проголосували понад 90% за незалежність. Так. Донбас теж проголосував фактично. І Крим, 54-6%. Коли ця позиція змінилася, коли незалежність перестала бути для них цікавою? Ну, я на початку нашої розповіді, розмови з вами, сказав про те, що частина населення тоді України голосувала за краще майбутнє. Вони вважали, що Україна зможе створити кращі соціально-економічні умови для їхнього існування. Тобто пенсії, зарплати, комуналка. Бо тоді починалися процеси інфляції, пам'ятаєте, та реформа Павлова так звана, коли почалась тоді ще рубль сипатись фактично. То люди вважали, що от в незалежності ми зможемо швидше подолати ці проблеми. І у нас був шанс. Але ми ж цим шансом знехтували. Поляки, наприклад, ні. Литовці не знехтували цим шансом. Ми знехтували. І 20 років, до 2014 року фактично, ми борсалися в тому самому радянському, вибачайте, болоті. Здебільшого навіть в тих самих кодексах радянських, які почали мінятися останні 10 років тільки, то не всі. Житловий кодекс тільки нещодавно був змінений, ну, радянський ще, і багато інших. Людям було так зручно. Якщо згадаєте от 90-ті роки, я це дуже добре пам'ятаю, скільки до нас їздило поляків. Тобто у них почалась так звана шокова терапія в Польщі. І суттєво піднялися ціни на комуналку, на енергоносії. Зарплати не рухались вгору, тобто вони були маленькими, пенсії були маленькими, соціальні виплати теж незначні. І той уряд польський, який почав ці реформи, їх же ж всі вже забули і прокляли, що називається. Тобто це було 20 років тому. Поляки почали цей рух, я бачив цих поляків нещасних, які як челноки до нас приїжджали, у нас ще на початку 90-х так жити можна було, в принципі. Я бачив цих поляків, які торгували різними речами, в тому числі і вживаними, якось намагаючись вижити. От вони пройшли цей етап, так, вони переболіли цією шоковою терапією, ну і тепер вони рванули вперед. Тобто нам уже їх не догнати на даному етапі. А українці вирішили, що реформи – це боляче. От. І тому краще мати те, що маємо, як наш Леонід Макарович говорив, так? І ми просто стояли на місці. Ми використовували той радянський ресурс в усьому буквально, так? І в законодавстві, і в промисловості, і в аграрній сфері, в економіці загалом. Навіть в суспільному десь устрої, тобто суспільство не хотіло мінятися. Не хотіло само міняти свою країну, тільки зовнішня агресія змусила просто це робити нас. Що б ви хотіли сказати, побажати, звернутися до українців в День Незалежності? У нас іншої країни немає для українців. Дехто їде, звичайно, в Канаду, там кращі українці, ніби, да, ну, вважається, що там вони заможніші, там краще жити. Дехто в Європу шукати собі долю, дехто в Росію їде. Я вважаю, що країну треба сприймати такою, якою є. Так само, як свій дім або будинок, там квартиру, сім'ю. І зараз ми нагадуємо таку родину, де купа боргів, просто іпотека якась там, борги за комуналку. Ми у сусідів набралися, напозичалися просто капітально скільки. Потім ми ледь-ледь оплачуємо свої от, ну, енергоносії, так? Тобто ми ледь-ледь можемо нагодувати своїх дітей, так би мовити, одіти їх, так, отримати будинок, якось його лагодити. Це дається нам дуже важко. Але якщо ви, наприклад, дбаєте про свою родину, то як робить хороший батько, або там син чи мати, як вони роблять? Тобто вони засучують рукава і працюють, тобто намагаючись вилізти з цієї ями. І якщо спільно сім'я працює, ну, їм вдається. Тобто як це робили, повторюю, поляки, там литовці, литовці. Тобто це один варіант, як треба ставитись до Дня Незалежності. Тобто от у вас є, от умовно кажучи, ви відривалися від мами, тати, одружилися, да, дітей завели, важкувато вам. Да. То якщо ви дійсно хочете зберегти сім'ю, надбати, так, створити середовище комфортне для себе, то ви будете все робити для цього. А якщо ви подивитесь, та воно сусідів краще, і маєток триповерховий, там,
і на Лексусі їздить він, так, напевно, кину я свою дружину, яка не ходить там в Дольче Кабана, так, а в якихось лахах, вибачає, що зміг купити на Хумані, чи де там, так, піду до сусіда, у нього краще. Або ще один варіант, починають вживати міцні напої. Тобто, уходячи, так би мовити, від реальності і фактично втрачаючи з неї зв'язок, залишаючи сам на сам свою родину з цими проблемами, неважливо, хто це, діти роблять, чи батько, чи мати, то якщо ми хочемо побувати сильну родину, не варто задивлятися, що там у сусідів, як там. Хіба що тільки в контексті набуття досвіду певному. Що, ага, можна, виявляється, так. Так давайте собі так зробимо. Звичайно, що це важко. Ніхто не каже, що буде легко. Будь-яка держава дуже важко створюється, як, так само, як і родина створюється. У нас не було багатих мами і тата, які б нам квартиру купили, машину купили, гараж побудували. У нас такого не було, нам доводиться самим все робити, причому в умовах, коли ще дехто з сім'ї цієї виносить щось регулярно, розумієте? Це ще нам додаткових проблем створює. От, але якщо ми хочемо, повторюю, тут залишитись самим собою, якщо нам дійсно цікава наша родина, наші могили, наші предки, культура наша, то ми ніде це більше не знайдемо. Той, хто не знає своєї історії і не шанує своєї історії, той не має майбутнього. Ми хочемо мати майбутнє, чудове майбутнє для нашої країни. Дякую за змістовну і цікаву розмову. Нагадаю, що у нас в гостях був начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу управління забезпечення реалізації політики національної пам'яті Українського інституту національної пам'яті, доктор історичних наук Ігор Кочергін. В студії для вас працював режисер Олександр Сухач, ведуча Ілона Шевченко. Залишайтесь на хвилі Радіо Дніпро.